18-річний криворіжець Дмитро з обласної лікарні Дніпра повертається додому. Юнак пережив трансплантацію кісткового мозку. Поставили остеомеліт ребра. І спочатку не вірив, що саме зі мною це буде. Але згодом звик, що нікуди діватися, що я довіряв лікарям і вірив, що мене вилікують. Я пройшов 8 хіміотерапій і з самого початку зими я тут. Дуже вірив і вірить докторам. Він їх просто обожнює, це його янголи-охоронці. Дмитро – студент першого курсу вишу. Під час лікування не полишав навчання. Каже, тяжке захворювання допомогло остаточно визначитися з професією. Закінчив перший курс, навчаюся в Запорізькому медицинському, а там всі однаково вчаться, перші 6 курсів. Але хочу стати хірургом-онкологом тепер. Досвіду подібного хірургічного втручання навіть у світі мало, констатують у медзакладі. Пересадці передували блоки хіміотерапії та операція з видалення кісток, які уразила хвороба, розповідають фахівці. Це дуже складна була патологія у хлопця. І це була робота мультидисциплінарної команди. Приймали участь і лікарі-хірурги, і лікарі-онкологи, і лікарі-гематологи. І сьогодні можемо сказати, що пацієнт повністю вилікований та уходить додому здоровим. В обласній лікарні застосували аутологічну пересадку, коли донором виступає сам пацієнт. Більша складність була в тому, що нам потрібно було цю операцію провести в обмежені терміни. Тобто нам треба було зробити її в проміжок між хіміотерапіями, так щоб пацієнт після однієї хімії одужав, на другу хімію повинен бути зайти здоровим, і операція мала пройти без ускладнень, тобто треба було передбачити всякі моменти. В обласному медзакладі кажуть, мають можливість проводити 3-4 трансплантації кісткового мозку одночасно. Для цього є кваліфіковані спеціалісти та все необхідне обладнання. Оксана Ващенко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».